Нові, красиві, комфортні 23 автівки для центрів первинної медико-санітарної допомоги сьогодні передали у райони. У середу, 3 січня, ключі від легкових автомобілів марки «Пежо» вручили тим, хто віднині буде ними користуватися. Машинами їздитиме медичний персонал. Їх використовуватимуть для перевезення лікарських засобів та медобладнання. А придбали автівки за кошти субпроекту Світового банку – вдосконалення медичної допомоги хворим із хворобами системи кровообігу у Волинській області, який вже не вперше допомагає волинській медицині. У цьому році ми ще будемо придбавати більше 30 автомобілів. Це теж каже про те, що кошти надходять, кошти є. На сьогодні в нас з того року переходить залишок по медичній реформі, знову ж таки по проекту сільської медицини президента України, 189 мільйонів. І вже є на цей рік надходження у нас коштів близько 40 мільйонів. Це все піде в будівництво амбулаторії, придбання безумовно автомобілів і обладнання тих всіх амбулаторій сільської медицини. Перше враження, автомобіль хороший, будемо їздити, дякую. Все заправлено, все є, добре. Кожна із таких автівок коштує 359 тисяч гривень, тож всі автомобілі обійшлися більше, ніж у 8 мільйонів. Однак такі витрати того варті, впевнений головний лікар Ківерцівського районного центру первинної медико-санітарної допомоги Олесь Марищук. В першу чергу, що він економний, тому що попередні автомобілі в середньому 14, 13, 15 літрів і розхід зараз 5 літрів, ну це є різниця. Ну, елемент все-таки комфорту. В старих автомобілях, скажімо так, не тепла особливого немає і зовсім, скажімо так, їхній ресурс не такий і комфортність не така. А лікар, який йде на виклик, він має розуміти, в нього і так є і фізичне, і психологічне навантаження, то хоча б поїхати до хворого, вже, скажімо, мати якийсь приємний заряд, енергетику за те, що він доїхав в комфорті, приїхав від пацієнта до пацієнта, це вже буде, скажімо так, одна із складових хорошого, успішного обслуговування пацієнтів. Автомобілі для сімейних лікарів отримали 18 центрів первинної медико-санітарної допомоги.